Настав час підбити підсумки дня. Це новини регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Протягом наступних 30 хвилин наші журналісти розкажуть про найцікавіші події дня. А ось короткий перелік головних тем цього випуску. Коломиянку нагородили орденом княгині Ольги другого ступеня. У долині утеплять багатоквартирні житлові будинки. Спочатку кривавих подій на Майдані пройшло вже 2 роки. Тоді під час розгону мирної демонстрації постраждало чимало студентів, справи яких і досі не розкриті. В Івано-Франківську постраждав активіст студентського Євромайдану Максим Кіцюк. Як почуває себе зараз громадський активіст і на якому етапі його справа, дізнавалась наша Ольга Гриців. З тієї злощасної ночі для Максима пройшло вже 2 роки. Активіст Івано-Франківського студентського Євромайдану повертався додому. Зранку вже мав їхати до Києва, але усі плани були знищені. Хлопця жорстоко побили 3 невідомих, порізавши руки та ноги. На ранок в інтернет-мережі усіх шокувала новина про те, що у мирному Івано-Франківську побили активіста Кицюка. В Івано-Франківську близько 3:00 ночі в суботу на вулиці Південний бульвар невідомі жорстоко побили одного з лідерів Євромайдана Максима Кицюка. Максим пригадує, як у них з товаришем просто попросили цигарок, а далі не встиг отямитись, як його вже почали бити. Ясна річ, що спочатку не дуже помічав, чим били, вже потім, коли почав розглядати, то я зрозумів, що це була телескопічна бита. Емоції були дуже, напевно, на мене більше було здивування, тому що ми думали, що це якесь непорозуміння, що може нас за когось іншого сприйняли, ми там ще й казали, хлопці, зупиніться, ми з Майдану і так далі. Але ніякого слова. Ніякої реакції від хлопців, які били, не було. Зрозуміти, хто вони такі, що вони хотіли, теж не було ясно. Максим каже, за останній рік до нього жодного разу не подзвонили слідчі. За весь 2015 рік я не отримав жодного ні телефонного дзвінка, ніякого повідомлення про те, як йде слідство, чи є підозрювані. Я вже не можу збагнути, як так може бути, що є відео з 11 відеокамер спостереження з різних місць, роздруківки, певні свідки, як не можна знайти жодного підозрюваного. Це мене трошки лякає. Справу про побиття одного із лідерів Івано-Франківського студентського Євромайдану Максима Кицюка й досі не розкрито. В управлінні національної поліції в Івано-Франківській області кажуть, ще триває досудове розслідування. Наразі опрацьовується ряд версій скоєння даного злочину. Досудове розслідування цього кримінального провадження за фактом тілесних ушкоджень хуліганських дій невстановлених осіб розслідується. Згідно з планом розслідування є основні 4 версії, які і на даний момент, і досі відпрацьовуються, і проводяться і слідчі, і окремі пошукові заходи. Конкретних осіб, які вчинили цей злочин, тобто підозрюваних осіб, на даний момент не встановлено. В свою чергу Максим Кицюк сподівається, що винні будуть знайдені і понесуть відповідну міру покарання. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. В обласному центрі Прикарпаття відбулось засідання постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування. Розглядали програму охорони навколишнього середовища до 2020 року. Заборону будівництва міні-ГЕС на території області та вносили пропозиції щодо роботи постійної комісії. Про результати засідання дивіться в сюжеті Ліліани Хомишин. Десятки консультацій у райцентрах, численні зустрічі з міськими головами та начальниками відповідних служб. За кілька днів постійна комісія обласної ради з питань екології та раціонального природокористування на чолі з волівцем Михайлом Якимчуком прийняли дуже багато змін в обласній програмі охорони навколишнього середовища до 2020 року. Ми забрали озеленення, все озеленення міст. Ми забрали озеленення сільського населення, новіше в сільському населенні квіти садити, як там прекрасно цвіте яблуня, груша і тому подібного. Ми забрали всі притулки, крім 3. Ми лишили центральні притулки – це місто Івано-Франківськ, Коломия, Калуш. Це будуть опорні притулки. Також ми забрали величезну кількість берегоукріплюючих заходів і заходи, які забирають шутер, ви розумієте, це як чиста води корупційна схема.
Так само за ініціативи заступника голови обласної ради Ольги Галабали було піднято питання щодо заборони будівництва міні-ГЕС на Дністрі, що протікає через Івано-Франківську область. Ольга Галабала наводить факти шкоди, якої завдасть будівництво каскаду таких гідроелектростанцій. Значить, там, де була побудована ГЕС, туризм фактично припинився, тому що ви не можете сплавлятися по річці, ну, тому що вона стає не швидкоплинна. От, тому тут можна дуже довго говорити про вплив на екологію, от, а це перекриття шляхів міграції риби, от, це є інші речі, це знищення середовища для існування реофільних видів риб. Члени комісії кажуть, що заборонити будувати міні-ГЕС – це найлегше. Однак питання потрібно ще раз детально вивчити, створити робочу групу, винести на громадські слухання, ну і наразі заборонити погодження щодо будівництва. Це питання вони винесуть на сесію обласної ради, яка відбудеться 25 грудня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». У рамках проєкту зменшення енергоспоживання та викидів СО2 в секторі багатоквартирних житлових будинків у долині відбувся конкурс, на якому відбирали багатоквартирні будинки, в яких у 2016 році буде здійснено утеплення фасадів. Проєкт реалізовується за фінансової підтримки представництва Європейського Союзу. Наталія Гасуляк докладніше. Програму утеплення багатоквартирних будинків у долині фінансуватимуть із трьох джерел – міського бюджету, коштів ЄС і самих жителів. Мешканці будинків, які бажали взяти участь у конкурсі, подавали спільні заявки. Було 24 заявки, на жаль, 4 із них було не допущено. Тобто вони перший етап відбору не пройшли, конкурсна заявка була підготовлена не в повному обсязі, а саме однією із умов участі конкурсу була умова фінансової дисципліни мешканців. Ті мешканці, які мали дебіторську заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги в сумі більше, чим місячне нарахування, вони були, їхні заявки були відхилені, внаслідок чого нами було прийнято рішення не допустити їх до конкурсу. Відбирали будинки за кількістю набраних балів. Будинки, що перемогли у конкурсі, будуть утеплені уже наступного року за умови, якщо мешканці будинків нададуть 20% грошового внеску від кошторисної вартості. В іншому випадку будуть залучені будинки із резервного списку. Очікую від цього проекту дуже багато. Це буде красивий дуже будинок, це буде, ну, кошти будуть на газ будуть. Результатом задоволена, хоча ми попали у резерв, але все-таки надіємося, що роботи будуть виконані. В зв'язку з тим, що буде проходити конкурс замовників, можливо, кошти будуть зменшені і буде якась економія, і наш будинок попаде в основний склад. Нагадаємо, що проект започатковано 1 січня поточного року і розраховано на 3 роки у рамках грантової угоди з Європейською комісією, підписаної міським головою долини Володимиром Гараздом. В Івано-Франківську розгорнувся скандал, пов'язаний із ВАТ «Пресмаш». Далі пряма мова одного з акціонерів підприємства. Все було добре, поки нашим заводом не зацікавилася група бізнесменів на чолі із минувшому екс-міністром оборони і депутатом Верховної Ради України від партії регіонів Лебедєвим Павлом Валентиновичем. Я не хочу вас тягати в якусь корпоративну війну, але я прошу просто захисту наших прав, інтересів, як місцевих акціонерів, що нас навіть не хочуть почути. Ми подали документи згідно того, що вони об'явили збори акціонерів, які мають відбутися завтра. Ми надали відповідно, як акціонери, за 20 днів зміни, доповнення до порядку денного. Наші зміни не включили. В Дніпропетровську нашого кур'єра не прийняли. Ми дали своїх представників управління спостережну раду ревізійну, вони їх просто проігнорували, не прийняли. 5 днів підряд наш там представник знаходився на тій неділі, на цій неділі, в вівторок вони дали відказний матеріал. Нові положення статуту відкритого акціонерного товариства, положення правління спостережної ради вони нам не надали. Наші журналісти стежитимуть за розвитком подій навколо цієї ситуації, а ми рухаємося далі. В Івано-Франківську вкотре нагадали про грип. І хоч епідемії ще немає, все ж не слід забувати про вакцинацію та профілактику ГРВІ. Про методи лікування захворювань на брифінгу розповіла лікар-інфекціоніст, асистент кафедри дитячих інфекційних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету. Тож, як берегтися від грипу, знає Ліліана Хомишин.
На Прикарпатті зараз побутують три штами грипу, однак вони не є новими, тож суттєвої небезпеки для населення не складають. Та про небезпеку забувати все ж не слід. Лікарі наголошують, що уберегтися від грипу не можна. Вірус може підстерігати будь-де. Якщо ви все-таки захворіли, дотримуйтесь постільного режиму та багато пийте. Не так важливо для нас, що саме ви будете пити, а у якій кількості. Однозначно не йде мова про газовані напої. Це може бути і узвар, і звичайний чай, і відвар шипшини. Те, що смакує, але у великій кількості. Таке лікування ми називаємо дезінтоксикаційна терапія. Лікарі не рекомендують приймати жарознижуючі препарати при температурі 37-38 градусів, адже організм сам бореться з недугою. Гарячка – це є симптом для нас, але це є спосіб боротьби з інфекцією, це є захисна реакція організму. І якщо ви будете постійно тільки знижувати гарячку, ви погіршите перебіг свого захворювання і спровокуєте появу ускладнень. Якщо все-таки температуру слід збити, то є всього два найбезпечніші препарати. Парацетамол та ібупрофен – найбезпечніші препарати. І ще один наголос на тому, такий препарат як аспірин або інша назва – ацетилсаліцилова кислота. Особливо при застосуванні у дітей може викликати дуже важкі ускладнення. Самолікуванням, кажуть медики, займатися не можна. За перших симптомів застуди чи грипу звертатися до фахівців. Також нагадую, щеплення – один з найефективніших засобів профілактики. Генерального директора Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кубринського Ярославу Ткачук відзначив президент України. Керівника музею нагородили орденом княгині Ольги другого ступеня за значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність. Спілкувались із Ярославою Ткачук наші кореспонденти. Ярослава Ткачук вже має чимало нагород та відзнак. У 2008-му отримала орден княгині Ольги, проте третього ступеня. Орден другого ступеня – це більш поважна нагорода. Він оздоблений золотими вставками. Цю нагороду вручають жінкам за визначні особисті заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій діяльності. Орден княгині Ольги другого ступеня Ярослава Ткачук називає нагородою усього колективу. Адже без людей, які щодня працюють під її керівництвом, не вдалося б організувати злагоджену роботу. Звичайно, що мені було дуже приємно. Я не можу сказати, що я не знала, що це може бути, але ну, в всякому випадку, оскільки це, власне, цю нагороду я отримала з подання свого колективу. Тому що всі попередні нагороди я ніколи не знала. Правда, це для мене було завжди сюрпризом. Це є заслуги цілого колективу. І якщо б не колектив, то свої ідеї, навіть свою працю не можна б реалізувати до кінця без людей. За кожною роботою, за кожним досягненням стоїть колектив, стоять люди. Чи це експозиція, чи це виставки, чи це реставрація, чи це є експедиції, чи це є наукові конференції. Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття – це об'єднання кількох філій. Косівського музею народного мистецтва та побуту, Яремчанського музею етнографії та екології, музею писанкового розпису та безпосередньо музею Гуцульщини та Покуття. У цих закладах працює 86 людей. І саме за поданням співробітників Ярослава Ткачук отримала нагороду. Під керівництвом Ярослави Юрівни музей отримує вже таке міжнародне визнання. Це завдяки співпраці музею з провідними музеями як України, так і зарубіжжя. За час її керівництва музей експонує свої виставки в Німеччині, в Польщі, відбуваються міжнародні наукові конференції. І таким чином популяризується і колекція музею, і діяльність музею загалом.
Наступного року нашому музеєві виповнюється 90 років часу його заснування, і понад 20 років наш музей очолює Ярослава Юрівна. За час її керівництва музей отримав статус національного. Музей триває активна науково-дослідна робота, науково-освітня робота. Музей знаний не тільки в Україні, але й далеко за межами. Щороку музей відвідує величезна кількість туристів не тільки з України, але й з-за кордону. І музей відомий також не тільки такою своєю роботою на рівні міста, але активна робота триває і з іншими музеями, з іншими країнами. Нагадаємо, Ярослава Ткачук народилася на Закарпатті, здобула освіту журналіста. В музеї пройшла шлях від молодшого наукового працівника до генерального директора. До слова, керує духовною скарбницею вже понад 20 років. Автор багатьох статей та наукових праць. Завжди бере активну участь у громадському та культурному житті Коломиї та Прикарпаття. Благодійний фонд громади міста Долина та дитячий гурт «Дивоцвіт» відвідали містечко Милосердя Святого Миколая в селі Крихівці Івано-Франківської області. Волонтери передали подарунки, отримані від української діаспори та місцевих меценатів. Подробиці у наступному сюжеті. Містечко Милосердя Святого Миколая – це тимчасовий притулок для матерів та дітей, яких спіткали життєві негаразди. На даний час тут проживає 33 дитини, які залишилися без батьків, та одна мама з двома малюками. Лише за останній місяць притулок поповнився 10 новими дітьми. 11 років, як від того часу, як заснувався Дім Милосердя, і дійсно багато дуже пройшло дітей через будинок, матерів. І бачимо, що кожен раз нова дитина це має такі проблеми, що ти не можеш не взяти. Ти можеш тріскати по швах, але не можеш не взяти дітей. Волонтери благодійного фонду громади міста Долина разом з Миколаєм передали діткам подарунки, отримані від місцевих підприємців, а також від українців з німецького Лейпцига та італійського міста Мортара. Крім того, дівчата з гурту «Дивоцвіт» привезли мешканцям притулку солодощі та подарунки, придбані за кошти, зібрані в рамках акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до сиріт». Ми приїхали сюди, щоб вручити подарунки дітям. Ми перед тим їздили по концертах, по школах і збирали кошти для цих подарунків. Юні благодійники були зворушені зустрічю з дітьми-сиротами та їхніми виступами, які інколи приймали до сліз тугою за рідними та близькими. Я бачу там безмежнє тепло. На душі мені так легко стане, як ще в житті ніколи не було. Коли я дома тусі пригорнуся, то світ не наче зміниться умить. І я не мов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить. Не треба, мамо! Я сьогодні розплакалась, бо ця дівчинка дуже чарівно співала про матусю, яка просто відмовилась від цієї дитини. Залишається лише вірити, що благодійники відвідуватимуть цей заклад не лише у святкові дні, а постійно даруватимуть дітям тепло і радість. У Коломиї презентували найбільшу колекцію експонатів з яєчної шкарлупи, оздобленої металом. Вироби народного умільця, рекордсмена України Анатолія Бойка – це унікальні писанки. Майстер обплітає страусині, індичі, качині, курячі та навіть перепелині яйця міддю, латунню, алюмінієм і сріблом. Та прикрашає дорогоцінним камінням. Делікатні роботи народного умільця бачили наші коломийські журналісти. Щоб працювати з таким ніжним матеріалом, як яєчна шкарлупа, потрібно докладати чимало зусиль та мати сталеве терпіння, розповідає майстер. Починається робота над витвором традиційно, як над звичайною писанкою. Як традиційне писанкарство, от береться, видувається шкарлупа, яйце видувається, лишається шкарлупа, вона просушується. Якщо потрібно в тоні, вона тонується, тоную теж лише народними старовинними методами. Це традиційне цибулиння, кора дуба, кора вільки, зелений колір – це пшеничка, приміром, жовтий – це жаборинь, як нас кажуть на Волині, лише природніми барвниками. І все, це як традиційна писанка, але тільки що замість писачка і замість драпачка я використовую метал. Звичайно, перші спроби – це були десятки битики, десятки розчарувань, але я не здався. Я вирішив кувати металом, я це зробив, досягнув, ну і зараз результат сюди привіз на огляд вам.
Чоловік працює як з мініатюрними перепелиними яйцями, так і з страусинами. До слова, саме з останніми любить працювати найбільше. Адже тут може розгулятись фантазія, ділиться майстер. Головне, щоб матеріали були природні. Я працюю на всіх яйцях, я працюю від перепелиних до страусиних. Також в моїй колекції є рідкісні страусині яйця, як із Австралії. Це яйце, приміром, це, якщо я не помиляюся, або з Єгипту. Я беру страусині яйця лише природні, де в неприроді знесені. Із ферм я не беру, тому що там дають біодобавочки, і вже різьби таке ідеальне, і не вийде, вони викришуються. Так як взяти домашнє яйце і взяти інкубатор. Інкубатори ще не встигли цокнути, воно вже розлетілося. Так само от, потрібно, щоб воно було іменно в природі знесено, в природних умовах. От тоді да, дійсно вийде виріб унікальний. Унікальні вироби майстра прикрашені бурштином, малахітом, агатом, обсидіаном, бірюзою та камінням сваровським. Не мають аналогів у світі. Побачити на власні очі ексклюзивну колекцію ви зможете у музеї писанкового розпису. Банк одягу у Коломиї, один з магазинів дитячих товарів, організував благодійну акцію. Її суть полягала в тому, що всі охочі протягом 2 місяців приносили непотрібні дитячі речі та іграшки. І як наслідок, завдяки волонтерам вдалося зібрати допомогу для 12 дітей. Докладніше розкажуть коломийські журналісти. Віддай те, що тобі не потрібно дітям. До працівників закладу часто зверталися покупці з питаннями, де подіти непотрібний дитячий одяг, розповідає Андрій Заставний, волонтер та організатор. Тому і виникла ідея допомогти людям позбутися речей і віддати їх дітям, які потребують допомоги. До нас часто зверталися батьки, в яких діти повиростали з речей, з ігрушок, вже перестали гратися. І батьки складали речі на стриху, в підвалах і так далі. Вони стояли, перегнивали, потім просто викидалися. На даний час досить тяжко всім жити, це така у нас країна. І батьки зверталися, куди можна здати речі ці, може якісь будинки-інтернати. Часто самі не хотіли просто відвозити їх і приходили до нас, чи могли б ми десь узнати, щоб відвезти. Чи далі. І ми вирішили організувати акцію, щоб вони приносили до нас у магазин. Протягом 2 місяців люди приносили одяг та іграшки, а працівники сортували речі за віком. Дитяча поліклініка надала списки малят, які у першу чергу потребують допомоги. Велику подяку організаторам висловлює Володимир Мельничук, головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Він каже, що лікарі надалі хочуть співпрацювати з волонтерами для того, щоб допомагати дітям. І, власне, в цей момент ми отримуємо цю допомогу, яка буде роздана через мережу дільничних лікарів-педіатрів. Фактично вони і формували, знаючи свої дільниці, знаючи потребу своїх підопічних, пацієнтів, дітей в даній допомозі. Незважаючи на всі труднощі, завдяки сумлінній праці організаторів, подарунки отримали діти із малозабезпечених та багатодітних сімей. У гості до Святого Миколая, в українському маєтку чудотворця, що у Карпатах, людно навіть після 19 грудня. Дітвора тут може не лише попросити про подарунки, а й побачити, як живе Миколай. Навідались до Святого і наші кореспонденти. Про що мріють українські дітлахи та як приймають у маєтку – далі у сюжеті. Дуже мало залишилось в цьому мішечку подарунків, таких гарних різочок. Бачите, це мішечок для пустунів, ну, а це, бачите, мішечок для слухняних діток. Сотні дітлахів щодня приходять у гості до чудотворця. Усі сподіваються на зустріч з дивом і, звісно, чекають подарунків. Розповідають віршики, обіцяють бути чемними. Ну і дехто, хто отримує різочку, то обіцяє виправлятися. Підходить до ватри Миколаївської, спалює різочку, просить пробачення батьків, вчителів, однокласників. Серед побажань малечі – гаджети, іграшки, солодощі, а ще мріють про мир в Україні. Миколай мені подарував дзвіночок, замальовочку і печеньку. Я просила, щоб він дав мир Україні, щоб не воювали. Дітям тут можна все. Їм дозволяють заходити в найособистіші кімнати господаря оселі. Якщо вірити екскурсоводові, коли Святий Миколай спить на лівій подушечці, у своїх снах він бачить усі ті подарунки та бажання, які загадали діти. Коли на правій – усіх слухняних і неслухняних діточок. А коли задрімає на середній – розмовляє у вісні з Богом.
Цим покривалом святий Миколай огортає всіх звірів та весну зимою, щоб вони не замерзли. У рідкісні моменти, коли тут немає діточок, святий Миколай разом з помічниками береться до роботи, перечитують листи та готують замовлені дітьми подарунки. Географія листів – вся Україна. Такого немає, щоб десь… Ну, є трошки більше, десь більше Київська область, Львівщина, Тернопільщина багато пише до нас. В середньому десь щорічно від 4 до 8 тисяч листів. Після 19 грудня відвідувачів у маєтку святого Миколая не зменшилось, а навпаки збільшилось. Діти пишуть листи Миколаю круглий рік. Наразі ми розповіли про всі цікаві події, що мали місце на Прикарпатті. Проте інформаційна картина дня була б неповною без сюжетів з інших куточків України. Тож одразу після реклами на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто до нас приєднався, і дякую тим, хто залишився з нами. Далі новини України. У пам'ять про тих, хто на Сході захищав наш спокій і віддав за це своє життя, у Херсоні створили меморіал. Алею слави відкрили на місці поховання 15 військових батальйону «Херсон». Більшість із них полягли під Іловайськом. Відтепер вшанувати пам'ять бійців, які віддали своє життя на Донбасі, херсонці можуть біля цього меморіалу. Тут встановили 15 кам'яних хрестів у єдиній композиції. Такий варіант запропонували в Національному інституті пам'яті. Було розуміння того, що дійсно наші герої заслуговують на те, щоб був меморіал, щоб можна було прийти не тільки родичам, а прийти, можливо, тим школярам і вшанувати. І передбачили 300 тисяч в міському бюджеті. За офіційними даними, за час конфлікту на Сході Херсонщина втратила майже сотню захисників. Україна може отримати зону вільної торгівлі з Ізраїлем вже за півроку. Таку надію висловив президент Петро Порошенко під час візиту до цієї країни. В Єрусалимі у меморіальному комплексі Голокосту президентське подружжя встановило вінок до пам'ятника жертвам і запалило вічний вогонь у залі пам'яті. А на території меморіального комплексу Гаю націй Петро Порошенко посадив оливкове дерево для українського гаю. З очільниками Ізраїлю глава держави обговорює насамперед економічні питання, у першу чергу переконує підписати угоду про вільну торгівлю між нашими країнами. У центрі уваги і питання безпеки. Ми попросили оцінити рівень боротьби з корупцією в Україні чиновника, який, власне, за це і відповідає. За п'ятибальною оцінкою Відверто трійка. Офіцер визнає, найкорумпованіші в Україні саме правоохоронні органи. Однак грузинський варіант – звільнити усіх у нас не спрацює, бо у нас надто багато чиновників, кажуть грузини. Та й ті кроки, які вже зроблені, закордонні спеціалісти невисоко оцінюють. Большинство реформ, которые сейчас в Украине происходят, это попытка того, чтобы как-то изменить сегодняшнюю систему. Это то же самое, что если мы захотели из Запорожья сделать Мерседес. Из Запорожья Мерседес не получится. Так что должны строиться новые системы, забыть просто о старых системах, и уже у нас Мерседес может получиться. Тюнингом реформы не сделаешь. Поява антикорупційного бюро та антикорупційного прокурора – це добре, визнає індонезійський бізнесмен Дебнат Гухарой. Однак, чи зможуть вони протистояти тиску українських політиків? Небезпека у тому, як то є в Індонезії, що в парламенті тиснуть на антикорупційне агентство. Чи політики прилаштовують працювати в антикорупційне агентство людей, які не є борцями з корупцією? Це дуже поганий сигнал, тому для вас боротьба з корупцією не починається зараз і завтра закінчується. Для вас це безкінечна боротьба. У Генпрокуратурі переконують, Україна взяла вдалий старт. Корупцію здолають, але не одразу, трохи згодом. Сьогодні прокуратура оновлюється. Ви знаєте, що фактично з 15 грудня на посади прийшли нові керівники місцевих прокуратур віком, які на 70% – це молодше 40 років. Ось сьогодні фактично
суспільство в черговий раз дало кредит довіри правоохоронцям і поліції, і новій прокуратурі щось змінити і показати боротьбу з корупцією. Давайте почекаємо декілька місяців, і тоді ми скажемо, хто як справляється. Свіжопризначений антикорупційний прокурор Назар Холодницький, схоже, саме з тої нової генерації правоохоронців, яким старі кадри не страшні. Він неодноразово заявляв, не боїться нікого. Весь Кабмін – наші потенційні клієнти, попереджає Холодницький. Всі від прем'єра і міністрів до їхніх заступників. Та коли від слів перейде до справи, антикорупційний прокурор так і не пояснив. Ось таким насиченим був день. З надією на хороші новини я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону на телеканалі РАІ, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті. А також щодня слухати новини на радіо РАІ. Бережіть себе і Україну. І все у нас буде гаразд. Побачимось.